Нові подробиці справи про 39 загиблих біженців у вантажівці у Британії. Затримано ще 4 підозрюваних, цього разу з В'єтнаму. Тамтешня поліція вважає їх організаторами нелегальних перевезень за кордон. Затримані можуть мати і стосунок до сумнозвісної вантажівки. Нагадаю, фуру-холодильник з тілами виявили минулого тижня в графстві Есекс. Поліція Британії у цій справі вже затримала 5 людей, 2 із них відпустили під заставу. Під вартою залишається водій вантажівки, йому висунуло обвинувачення у ненавмисному вбивстві.